29 травня у Дзержинському районному суді міста Харкова відбулось судове засідання у справі Дмитра Святоша. Представник Святоша подав заяву про скасування тимчасового обмеження у праві виїзду за межі України. Він зазначив, на яких підставах Дмитру Святошу можна виїжджати за кордон. Стаття 344 Кримінального кодексу України за собою говорить, що є відповідальність за втручання в діяльність державного діяча з метою перешкодити виконанню ними своїх службових обов'язків. Окрім того, кваліфікований склад злочину, передбачений статтею 351 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності народного депутата України. Те, що наш довіритель в даному випадку є не просто боржником, а в тому, що він є представником інтересів тисяч і тисяч, сотень тисяч своїх виборців. Тому, ваша честь, зазначене має бути враховане. І зараз ті, хто виступають проти цього, проти того, щоб нашому клієнту дозволили належним чином виконувати свої посадові обов'язки, фактично є співучасниками цього кримінального правопорушення. Також захисники обвинуваченого подали клопотання про проведення закритого засідання, сперечуючись на закон про таємницю щодо стану здоров'я Святоша. Суддя частково задовольнив клопотання, зазначивши, що захисники Святоша повинні попередити суддю, коли буде обговорюватися інформація щодо стану здоров'я депутата та його матері. Розгляд заяви у закритому судовому засіданні в частині тих відомостей, що мають наслідком розголошення інформації, що охороняється законом, а саме медичної інформації щодо стану здоров'я заявника та його матері. По закінченню засідання суд задовольнив заяву про скасування тимчасового обмеження у праві виїзду за межі України. Заяву Святоша Дмитра Володимировича задовольнити, скасувати тимчасове обмеження прав виїзду за кордон боржника Святоша Дмитра Володимировича. Однак, поки ухвала не набрала законної сили, тимчасове обмеження є чинним, і представник з боку винувачення буде подавати оскарження в апеляційний суд. Ми вважаємо її незаконною, тому будемо оскаржувати. Поки ухвала не набрала законної сили, тимчасове обмеження є чинним. Відповідно, було звернення до суду про те, що було скасовано тимчасову заборону про виїзд за кордон нашого клієнта. Судом було оцінено доводи сторін, причому ми побачили в судовому засіданні, що Державна виконавча служба, яка була ініціатором цієї заборони, незважаючи на неодноразові виклики судом, адже сьогодні засідання, воно і раніше відкладалося, бо державний виконавець не з'явився. І сьогодні ми розуміли, що за 10 днів до судового засідання державний виконавець отримав повістку, але не з'явився. Був представник іншої сторони стягувача, суд оцінив доводи і на наше переконання прийняв закони та обґрунтоване рішення, яким заяву Святоша Дмитра Володимировича задовольнив та скасував тимчасову заборону за виїзду за кордон. Засідання закінчилося, хоча 29 травня в одній київській групі у соцмережі було опубліковане одне оголошення про вкрадений автомобіль, в якому знаходиться адвокатське досьє на Дмитра Святоша. Войченко Сергій, представник Дмитра Святоша, нічого конкретного щодо цього не сказав. Деякі речі не буду коментувати. Це питання виходить зараз за межі цієї справи. Якщо хтось хоче, то я хочу.